Друзі, нагадуємо, що саме цей день, 18 листопада, прийнято вважати днем народження Мікі Мауса, героя славнозвісних мультфільмів Уолта Діснея. Як колись створювався цей мультфільм з допомогою цілої армії художників? Я думаю, багато хто бачив з різноманітних пізнавальних сюжетів, але сьогодні ми вирішили поговорити про незвичне образотворче мистецтво, те, яке створюють за допомогою комп'ютерних технологій. І поговоримо про це з нашою гостею. До нас завітала Добровольська Софія, студентка Вінницького національного технічного університету, програміст, також комп'ютерний дизайнер. Добрий ранок вам. Доброго ранку вас у студії. Доброго ранку. Дякуємо, що ви завітали до нас у такій ранній порі. Так. Давайте для початку познайомимося з нашою гостею. Добровольська Софія, студентка Вінницького національного технічного університету. Навики – програмування та комп'ютерна графіка. У вільний від роботи час захоплюється йогою, плаванням, вивченням мов та малюванням. Особисте кредо – життя – це розвиток. Розкажіть взагалі, Свічка, коли ви обрали цей шлях, коли почали малювати, і чи це почалося перш на папері, чи одразу ви почали вже за допомогою техніки на малювати? Ну, взагалі, творчою людиною я була з самого дитинства, і тому батьки мене віддали в 7-му школу. Там у нас був такий профіль комп'ютерного дизайну, де ми навчалися фотошопу, корелу і тому подібних програм. Потім в 10-му класі я почала ходити на курси від ВНТУ по комп'ютерній графіці. Там я закріпила свої навички, працювала з 3D Max-ом, взагалі з якимись іншими 3D-редакторами. Чесно кажучи, не пам'ятаю, там було дуже багато цікавої інформації. З шкільних років вже ви зацікавилися цим, так? Так, ну, тому що факультет комп'ютерного дизайну якби в собі мав дуже багато цікавих речей для мене. Ми могли і малювати, і вивчати також і інформатику. І потім у ВНТУ ось ці курси, які я проходила десь, по-моєму, роки два, от вони так закріпили мої навички, я вже стала в собі таким впевненим дизайнером і знайшла першу роботу. Що ви на ось цих курсах, коли освоювали навики саме комп'ютерного дизайну, що ви там малювали? Тому що, зрозуміло, у художній школі натюрморти різноманітні, ставлять якісь вазочки, з натури малюють, аби обличчя передати все. Що комп'ютерники, художники малюють? Теж взагалі, натюрморти? Ні, не натюрморти. Там хтось малює там якусь філософську картину. От я люблю там філософію, сюрреалізм. О, ви сьогодні вдало до нас потрапили, сьогодні Міжнародний день філософії. О, круто, круто. Я взагалі малюю емоції, але кожен дизайнер на тих курсах, він обирав собі свій напрямок. Хтось там полюбляв малювати якихось персонажей, пішов там в геймдев. Хтось полюбляв малювати ті ж самі натюрморти, але там з якоюсь своєю ізюминкою, так? І тому не скажу, що ми щось одне вивчали, кожен розвивався в своєму власному напрямці. І це дуже круто. А насправді, от художники, вони ж коли малюють, потрібно бліки ці зробити, потрібно фактуру зробити. Чи важче, чи легше за допомогою техніки вимальовувати всі ці деталі? Скажу так, якщо в тебе є там художня освіта, тобі якось плюс-мінус простіше це все вивчати. Але в нас у ВНТУ дуже класні викладачі, які в цьому всьому розуміються і можуть тебе направити, щось тобі підказати. От, наприклад, мені багато в чому допомагав Романюк Олександр Никифорович. Він більше допомагав там з колористикою, з тим, щоб там композиційно. Наприклад, там в мене була картина, в якій було дуже велике відро, і він сказав: «Софія, це відро дуже велике, зменшуй його». Я зменшила, і я бачу, а вона заграла. А то, тобто є така можливість, на картині звичайній ти не зробиш зменшити відро. Ось, ось так там не можна робити, знаєш. А є можливість елемент намальований зменшити навіть? Так, так. А як же ж тоді задній план, він куди? Просто біла частина залишається? Ну, ти малюєш по слоям. Тобто в тебе, наприклад, є слой, це твій фон. Інший слой – це твій персонаж. У мене моє відро було окремим слоєм, і тому я просто беру трансформ і зменшую його. От. І робите ви за допомогою таких гаджетів, які тримаєте у руках. Так. А зараз ми так бачимо здалеку. Хочеться ще телеглядачам показати, там якийсь малюнок у вас вже є. Це так. Ось вами створений за допомогою... Це одна з моїх останніх Можна картин. Можна ми глядачам показати, так? Круто. Сашунь, покажи. Тут якась антенка стерчить з боку. А це, напевно, що це ваша... Це мій стілус. Це пензлик ваш. Це пензель, так, за допомогою якого малюють? Так, стилус.
Тут така погляньте, місяць. Ну, дуже крута робота. Софія, прокоментуйте цю картину. Що тут зображено? Які філософські трактати ви хотіли продемонструвати донести саме цією? Взагалі, ця картина, вона в мене є ще намальована на дзеркалі. Так, живу, так? Вітражними. Дуже круто. Але спочатку вона, ну, я її намалювала на планшеті. Так, друзі, це взагалі та тут ще якась лисичка є. Так. Я цього не бачив. Це міфологія, це китайська. А ви встигли помітити лисичку? Китайська так, лисичка. 10 балів тому, хто за 2 секунди знайде лисичку. От вона. Все, Бонечка, ти отримала свою перемогу. 10 балів? То про що ця картина? Ми вас перебили, вибачте. Ця картина про, взагалі, така, ну, як в японській, по-моєму, культурі, вона називається хулідзін, це дух лисиці. Ага. От, і вона дивиться на місяць і бачить в ньому якби своє зображення, якби вона була дівчиною. От. Круто, насправді. Тобто, за допомогою гілок дерев. Я зрозумів. Тобто має бути сиквел цієї картини. Тобто, це перша частина, друга частина – це вже коли лисиця. Це чарівна дівчина. Софія, так. Ми знаємо, що ви з командою Вінницького національного технічного університету встановили рекорд, який був внесений до книги рекордів України. Розкажіть детальніше. Що це за рекорд? Так, глядачам нашим. Чесно кажучи, одна із найзначніших подій для мене. Я дуже пишаюсь цим своїм університетом, своїми викладачами, які керували цим всім процесом. І в той рік, я пам'ятаю, що була намальована найбільша кількість картин, які перемогли на міжнародних конкурсах, і до нас приїхала книга рекордів України, там було велике свято, ми потім всі святкували ту подію, і, чесно кажучи, я дуже щаслива, що я була учасником того рекорду. Ну, ми знаємо, що ви загалом берете постійно участь у різноманітних змаганнях, так, конкурсах, а який вам запам'ятався найбільше і чим? Найбільше запам'ятався. Ну, можливо, найважче напевно, була це робота якась. Цифровий вітер. От якраз ось ця картина, яка зображена на екрані. У вас на екрані, так, вона і перемогла. Як довго ви створювали ось цю картину? Знаєте, в мене є картини, які я от можу створювати 4 дні, можу створювати 2 місяці навіть. От в мене натхнення пішло кудись, все. Я кажу, Олександр Никифорович, в мене нема натхнення, я не можу зараз малювати. Він каже, ну добре. Потім я її домальовую, але саме ось цю, вона називається «Повне занурення» у віртуальну реальність, я її намалювала за 3 години. Ще раз, скільки ви її створювали? 3 години. 3 години? Так. Тобто з нуля, з білого листка так взяли і намалювали? У мене якесь натхнення знайшло, і я так раз-раз. І тут такі ці художники в якоїсь 13 століття сидять, думають, 3 години, я 3 роки малював. Ну, насправді, дуже крута робота. А які загалом, ну, зрозуміло, що будь-яка професія здобувається для того, аби потім в неї отримати якісь дивіденди. Скажіть, що найбільше зараз користуються попитом, що найбільше замовляють, які картини чи які зображення? Ну, в мене замовлення були на тематику брендингу, тобто там придумати логотип, придумати дизайн навіть інтер'єру, хоча там у 3D-графіці в мене є досвід, але не такий великий. Тому я не так багато вже й замовлень виконала, але, чесно кажучи, всі ці навички, які я отримала у ВНТУ з комп'ютерною графікою, допомагають мені навіть зараз у програмуванні. Тому що я Unity девелопер, і там є у нас графічний редактор, і велику частину роботи я виконую саме в ньому. Тобто я якби і пишу код, і ще розбираюся в графіці, і тому мені дуже легко було перекваліфікуватись. Хтось такий Unity девелопер? Який це рівень, до речі, навиків програміста Unity девелопер? Middle. Середній так, рівень так у програмуванні. І що вам ближче до душі? Як взагалі поєднується програмування, окрім того, що є графічний редактор, із образотворчим мистецтвом? Чи це виключно заробіток, а то хобі? Я скажу так, і те – це творчість. От як ти придумаєш архітектуру твоєї програми, так, як ти це все виконаєш, так само і в малюванні, тобто те, як ти придумаєш. І на завершення хочеться запитати вас, чи доводилось вам малювати якихось героїв, можливо, мультиплікаційних, і чи хотіли б спробувати себе в анімації, саме мультиплікації? Чесно кажучи, я вже обрала свій шлях, я хочу і далі розвиватися як Unity девелопер, але все одно... В програмуванні. Так, в програмуванні, але як хобі в мене залишилась комп'ютерна графіка, я все ще малюю, я все ще беру участь в конкурсах, я все ще розвиваюсь в цьому, і надалі хотілося б створити якусь гру, в якій я створю всю графіку.
Круто. Ну, круто. Ми вам бажаємо, щоб таку гру ви створили, ми в неї пограємося. Ми вибиратися. Обіцяємо. Нагадуємо, друзі, що сьогодні гостею нашого ефіру була Добровольська Софія, студентка Вінницького національного університету, перший рік магістратури, уточнимо, комп'ютерний дизайнер, а також програміст. Говорили і показували, як можна створювати неймовірні ось такі комп'ютерні малюнки.